Україні! Слава Україні! Дякую, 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 хлопці! Да, па, я уже в Украине. Меня поменяли. Да, я в Украине уже, все. Я живу. Да, па, я живой. Все со мной, все нормально, па. Україна повернула ще 207 оборонців. 31 січня відбувся 50-й обмін полоненими. Серед звільнених військовослужбовців – захисники Маріуполя, Херсона, бійці з острова Зміїний, морпіхи та бойові медики. Серед них 46 військових, які боронили запорізький напрямок. Це 38 нацгвардійців та 8 бійців ЗСУ. Серед них 18 – наші земляки. Найстаршому зі звільнених вже виповнився 61 рік, а наймолодшому невдовзі буде 21. Сьогодні стало 3035, і далі ця цифра буде лише рости, поки кожен і всі не повернуться. Дякую вам, слава Україні! Тим часом російські терористи продовжують щодня атакувати Херсонщину. У четвер протягом години гатили по житлових кварталах обласного центру. В багатоквартирних будинках понівечені вікна та балкони, зруйновані й інші будівлі. Ляли вже спати. 29 минут на 8-му. Один зрив, пламя зазвищало. Чуть не було, як стекла рушаться. Другий зрив. Теж був дуже сильний. І третій. Ну, три взрива було сильних. Ну, ми тоді вже почали вибігати в коридор. Ну, це саме почало газ відчуватися. Ну, потім ми поспускалися, побачили, ну, темно, воно ж нічого не видно, фонарик. Я вже всім передзвонила, що там знайомих. От я з шостого поруху, на сьомому вікно відкрите, на восьмому порвато все. Потерпають від ворожих обстрілів і населені пункти Запорізької області. Так, щодня окупанти завдають понад сотню ударів з різних видів озброєння під обстрілами. Зокрема, Гуляйполе, Малатокмачка, П'ятихатки та Чарівне. Водночас триває евакуація з прифронтових міст та сіл області. Днями поліція вивезла з Гуляйполя ще одну родину. В будинок пенсіонерів вдвічі влучив ворожий снаряд, коли вони були вдома. Град вщент зруйнував дві кімнати та дах, а його уламками пошкодило домоволодіння. Бережненько. Висока зараза. Ви як, самі? Я сам. Бережненько. Водночас на запорізькому напрямку бійці 24-го окремого батальйону «Айдар» зупинили черговий штурм росіян, застосувавши касетні боєприпаси. Як мінімум трьох із семи окупантів було уражено, що, ймовірно, змусило відступити решту групи. А у Луганській області наші військові ліквідували ворожий Су-24 та продовжують нищити особовий склад і техніку рашистів. Так, на Авдіївському напрямку бійці загону «Омега» за допомогою дронів знищили танк Т-90М. Загалом, за даними Генштабу, тільки за січень Сили оборони України відмінусували понад 100 танків противника. Влаштували полювання на росіян і аеророзвідники бригади «Рубіж». Ворожих зв'язківців наші бійці вполювали прямо на башті, коли ті змінювали своє раніше знищене обладнання. Окупанти намагались втекти від безпілотника, бігаючи колами по вежі. А в ніч на 1 лютого за крейсером «Москва» відправився ракетний катер «Івановець» Чорноморського флоту РФ. Воїни спецпідрозділу груп 13 головного управління розвідки знищили російське судно вартістю понад 60 мільйонів доларів. Катер дав крен на корму і затонув. За попередньою інформацією, пошукова рятувальна операція окупантів успіху не мала. Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.